Тепер починаємо розглядатися. Сподібання з помереч. Чим відрізнявся шифр EMBER, ну і його стандартизований варіант шифру S, від усіх інших SP-мереж? Тим, що розробники вигадали, так скажімо, специфічну структуру лінійного перетворення. Ну, я нагадаю, у нас там AS. Вхідний вектор розглядався як матриця. Так. Ну, в стандартизованому варіанті це були 4 стовпчики по 4 байти кожен. В рендалі стовпчиків могло бути 6 або 8, в залежності від. І раунд складався із додавання з ключа, ну, XOR двох бітових векторів, тому там по байтовій виконувався. Перетворення нелінійного, кожен байт замінювався за S-блоком на інший байт. Потім в нас була процедура Shift-Rows, яка зсувала рядки. Як зсувала? Специфічно. О. Перший рядок ми не чіпали. Тут ми зсували на 1, тут ми зсували на 2, тут ми зсували на 3. Для більшої кількості стовпчиків там були інші константи, але суть була яка? Байти одного стовпчика після shift-rows потрапляли у різні стовпчики. Ось. Потім була процедура mixColumns, яка просто брала кожен стовпчик. Ну і фактично множила його як вектор над скінченним полем GF256 на певну матрицю. Ну і всі байти цього стовпчика перемішувалися між собою. Да? Ось. Ну і так багато разів. Ну відповідно ми зараз будемо вводити формалізацію цього процесу. Ну щоб результати, які застосовані до шифрес, можна було б застосовувати до якихось інших шифрів. Будемо казати, що SP-мережа є AS-подібною, якщо її лінійне перетворення має таку структуру. Не з цього було потрібно починати. Ну добре, ось це запишіть. Я нагадую, що ми розглядаємо простір вхідних n-бітових векторів як простір t-бітових слів, ну, векторів розмірності m, що складається з t-бітових координат. Так? І ось це m в даному випадку є добутком. Так? Це кількість стовпчиків – це кількість рядочків. Ну, ми розглядаємо як прямокутну матрицю. Для шифру AS обов'язково кількість стовпчиків повинна бути не меншою, аніж кількість рядків. І, як ми побачимо далі, це для виводу оцінок стійкості є критичним. Тепер, що таке пі та тета? Пі – це просто перестановка слів у векторі. При якій слова з одного стовпчику потрапляють у різні стовпчики обов'язково. Ці стовпчики – це будуть для нас блоки. От те, як ми в каскадних SP-мережах розглядали, ну, це певна частина
вхідного вектора. Так. Ну, може тут це не досить формально. Ну, якщо ви візьмете два слова з одного стовпчика, після пі вони обов'язково потраплять у різні стовпчики. Ось. І, відповідно, якщо ця умова не виконується, то і ця умова також не може бути виконана. Бо якщо у вас байтів у стовпчику MR більше, аніж кількість стовпчиків, то ви такого зробити не можете. Ось. Цей етап є просто набором певної кількості лінійних перетворень. Ну, кількість, скільки стовпчиків є, скільки лінійних перетворень. І це все просто лінійні перетворення певним чином задані. Ну, скажімо, матриця. Ну, якщо ви подивитесь на те, що в нас є, от Shift Rows це, власне, є перестановка P, тому що, ну, з цих стовпчиків все ви переставили байти у вхідному векторі, і все. При цьому, якщо взяти ось ці 4 байти одного стовпчику, після Shift Rows, оскільки є ось так, після Shift Rows оцей залишиться, оцей з'їде на 1, оцей на 2, а оцей на 3. Вони потрапляють у різні стовпчики. Все, як нам хотілося. Mix Columns — це тета. Бо це множення першого стовпчику, другого стовпчику, третього, четвертого. Так. Кожен стовпчик оброблюється своїм окремим лінійним перетворенням. No. Ну, відповідно, загальний індекс розгалуження такої системи — це буде мінімальний з цих індексів розгалуження, який є у перетворенні тета. Зазвичай їх беруть однаковими, тому B у всіх однаковий і все. Але в загальному випадку треба розглядати саме так. Yeah. Ось це формалізація S-подобної мережі. Я одразу скажу, що, скажімо, шифр Калина не підпадає під цю формалізацію, тому що тут у нас є ось таке обмеження, а в Калині там навпаки. Там в двох версіях кількість рядочків 8, а стовпчиків 2 або 4, так? Ну, то буде вам домашнє завдання розібратися, що там відбувається із оцінками стійкості. Так, тут, мабуть, все. Ня? Та у мене що? У мене також все. Так, ну давайте починаємо в даному випадку знову з практичної стійкості, бо оцінювати такі, ну, імовірності диференціальних характеристик є значно простіше. Так, зараз буду малювати. Зараз я намалюю двораундову характеристику, ну, як певний ілюстративний приклад, а потім з неї будемо виводити вже загальне тверджу. Значить, якщо в нас є вхідна різниця, ну, для ілюстрації, в ній один активний байт, ось цей, а все інше не активний. Після додавання ключа, після S-блоків, шаблон не зміниться. Оцей байт буде на нульове, а всі інші залишаться нульовим. Ну, бо це різниця, так? І додавання ключа, і S-блоки працюють побайтно,
С-блоки в нас деєктивні, тому нульові в нульові, ну нульові в нульові. Все добре. Після shift-rows, що відбудеться? Ох, я художник. Ну, в даному випадку нічого, тому що перший рядок не зсувається. Так. Потім mixColumns. В ЕСі оці матриці підібрані як МДС. Вони мають індекс розгалуження 5. Тому якщо у вас на вході лише один ненульовий байт, то на виході їх повинно бути 4. Отже, всі ці 4 байти будуть активними. Ну і відповідно це буде в нас вихід після першого раунду, вхід на другий. Да? Далі опять йде додавання з ключем і з блоки, вони не змінюють шаблон. Тому залишається картинка, яка є. Виконуємо shift-rows, і ці байти розпорошуються по всіх стовпчиках. Потім виконуємо mixColumns. Маємо 4 колонки, в кожній по одному активному байту. Після множення на матрицю всі 4 вихідні байти в кожній колонці будуть змінені. Так. Що відбувається далі? Ото питання. Ну, тому що після shift-rows, ну, активні байти тут посуваються, але вся матриця залишиться активна. А після mixColumns, коли у вас на вході 4 активних байти, то на виході буде довільна кількість від 1 до 4. І ми не можемо гарантувати, яка саме. Але щонайменше один. Тобто далі ми не можемо намалювати гарантовану картинку, але знаємо, що після третього раунду в Омега-3 буде щонайменше 4 активних байти. І якщо нам не повезе, то ці 4 байти після shift-rows потраплять одну колонку, а потім після mixColumns від них залишиться лише один байт. Тобто третій, четвертий раунд зроблять нам ще щонайменше 4 і щонайменше один активний байт. Ну, ми такі картинки малювали в синкрипті, ми це звали тоді мапою ловинних ефектів, так? Тобто ми змінювали щось на ході і дивились, що воно перетворюється на виході. Ось, ну, якщо змінювати один байт, то після другого раунду там змінюється все, з певною ймовірністю. А якщо на вході, ну, взяти, скажімо, ну, ви намалюєте просто, якщо взяти оці два байти, так? То після shift-rows вони потраплять у одну колонку. І ось тут ми вже не можемо стверджувати, що тут буде 4 активних байти. Їх може бути 3 або 4. Тобто тут, можливо, якийсь рядочок залишиться без змін. Відповідно, щось у mixColumns змінює. Ну, тобто, для мапи-ловинних ефектів, коли ми змінювали один біт на вході, це було нормально, так? Для підрахунку кількості активних байт, ну, вже ні, тому що тут є варіанти. Бо у нас не обов'язково лише один байт на вході змінюється. Але все це можна підрахувати, ну і, власне, цим ми зараз займаємося. Отже, ми наразі розглядаємо двораундову характеристику. Ось вона складається з цих векторів. Ми маємо... Ну, двораундову. Загальна вага
вектор омега 0 плюс вектор омега 1 більше або рівня b помножити на кількість активних стовпчиків у омега 1. Ну, це повинно бути очевидно, але я запитаю, чи це очевидно? Ну, дивіться, ось у вас вектор омега 1. Це вхідний вектор на другий раунд. Або ж вихідний після першого. Оця величина – це кількість активних стовпчиків. Тобто те, що в нас тут буде містити щонайменше один на нульовий байт. Так? Відповідно, в омега 0 оці активні стовпчики, активні байти, ну, вони потрапляють на якісь активні стовпчики, так, після шифтрауса. Ну, якщо у вас на вході є хоча б один на нульовий байт, то стовпчик стає активним. Відповідно, після mixcolumns сумарна кількість для кожного стовпчика на нульових байт на вході та на виході буде щонайменше b, згідно визначення індексу розгалуження. Так? І так буде на кожному стовпчику. Тобто для одного активного стовпчика маємо b байтів щонайменше, стовпчиків w великий. Ну і все. Ну, саме ось ця величина – це є загальна кількість активних байт, яка дає нам імовірність у диференціальну характеристику. Тому що ми розглядаємо імовірність проходження через S-блоки, а вона визначається кількістю активних байт на вході в раунд, а не на виході. Тобто, якщо ось тут підрахувати імовірність такої ситуації, то це буде імовірність по кожному активному S-блоку тут і імовірність по кожному активному S-блоку тут. Але засада. Ми не знаємо, скільки там активних стовпчиків. Треба ще щось вигадувати. Добре. Виявляється, що кількість активних стовпчиків у омега 0, у початковій різниці, і кількість активних стовпчиків у омега 2, останні різниці вихідні. Також буде щонайменше b. Ви зараз помедитуйте. Коли медитувати, треба якось інакше. Давай, ну, розглянемо ось омега 1. Так, різниця, що є посередині. І в ній, ну, оскільки це нетривіальна диференціальна характеристика, в ній є щонайменше один активний стовпчик, через який проходить ненульова різниця. Ну, нехай це буде перший стовпчик, як в мене на малюнку, так? Тоді, скільки в нього буде активних байтів на вході? У нас наша перестановка P-Shift-Rows побудована так, що сюди, на вхід, приходять байти з різних стовпчиків. Кожен байт зі свого власного стовпчика. Тому у вас кількість ненульових байт отут на вході не може перевищувати кількість активних стовпчиків отут. Тому що з нульового стовпчика вам прийде лише нульовий байт. А з ненульового може прийти як нульовий, так і ненульовий. Ну, дивлячись, який там стовпчик. Так?
Тому кількість активних стовпчиків у омега 0 буде не менше за кількість активних байт на вході перед оцей mixcolons. Відповідно, якщо розглядати кількість активних стовпчиків у омега-2, так? Тут у нас є певна кількість активних байтів після mixcolons, так? Ну це, власне, кількість активних байт у цьому стовпчику. Після другого shift rows всі ці байти розпорушились по різних стовпчиках. І якщо ці байти були не нульові, то після shift rows усі ці стовпчики, коли вони потрапили, будуть не нульовими, тобто активними. А можливо, буде ще якісь стовпчики, що будуть активними. Так? Відповідно, кількість активних стовпчиків на виході буде не меншою за кількість активних байт після оцього mixcolons. Зрозумієте, да, байти це слова. Дебітні вектори. Ну, відповідно, якщо це додати, то це буде загальна кількість активних байтів на вході і на виході. В одне тета, яке за визначенням не менше, ніж B. Це індекс розгалуження, і є умови, які ми наклали на всю перестановку і на все перетворення. Все. І зараз ми дивимося, що ми з цього маємо. Маємо, що у двох сусідніх різницях в характеристиці кількість активних байт визначається кількістю активних стовпчиків у другій різниці. Так? А у двох несусідніх сумарна кількість активних стовпчиків ну, не може бути як завгодно малою. Вона обмежена знизу числом b. Ну, відповідно, маємо теорему. Так, я з вашого дозволу це витру. І саме з цією теоремою вони обґрунтовували стійкість свого шифру до диференціального криптоаналізу. Звісно, це була практична стійкість, а теоретично довели десь після за 2 роки після того, як ЕС прийняли як стандарт. Ось. Так. У довільній 4 раундовій характеристиці. АС подібного шифра міститься щонайменше b квадрат активних байт. Імовірності нам дають активні байти у перших 4 різницях, тобто у входах на раунди. Ну, відповідно, можна
загальна кількість активних байтів – це буде сума кількості активних байтів в перших чотирьох різницях. Тобто в усіх різницях, окрім остання. Відповідно, за ламою 1 ми маємо, що в двох сусідніх різницях загальна кількість активних байтів визначається кількістю активних стовпчиків. Так? Це буде більше або дорівнює b на кількість активних стовпчиків по дубль v1. Так само якщо розглянути дві сусідні різниці омега 2 та омега 3, тому що ось це також дворандова характеристика S-подібного шифру. Ну буде B на загальну вагу, ну, кількість активних стовпчиків по омега 3. Так? Але ж оце це також дворандова характеристика S-подібного шифру. Відповідно, за лемою 2 маємо, що кількість активних стовпчиків по омега 1 плюс кількість активних стовпчиків по омега 3 крайні різниці у дворандовій характеристиці буде більше, буде більше. Ну і все. Додаємо ці два вирази, одержимо b помножити на суму кількості активних стовпчиків, яка то також не менше, ніж b. Да. Що це нам дає? Наслідок, розглянемо, що, ну, може, не наслідок, а приклад, власне. Нас ймовірність кожної диференціальної характеристики згідно, ну, введених позначень. Буде оцінюватися ось так, де D – це максимальна ймовірність по всіх S-блоках у шифрі. Ну, а це кількість активних байт у цій характеристиці. Це, власне, лема Олексійчука і Ковальчук в такому вигляді записано. Для шифру AS для 4 рамки. Значить, нас нагадує індекс розгалуження – це п'ятірка, бо в нас один стовпчик на 4 байти, МДС перетворення. Максимальна диференціальна ймовірність 2 мінус 6 на одному з блоку. Всі з блоки однакові. Значить, для 4 раундів, згідно теореми, ми маємо щонайменше 25 активних S-блоків. Відповідно, ймовірність 2 мінус 6 це ще 25 степень. Ну, 2 мінус 150, да? Бачите, за загальною теоремою, яку ми минулого разу виводили, ми могли стверджувати лише наявність 2b, тобто 10 активних S-блоків у такій характеристиці. Бо кожні два раунди давало б по b байтів, так? Тут за рахунок уточнення структури маємо, що їх на 10, а 25, відповідно, оцінка ймовірності одразу різко впадає. Так. Шість раундів. Значить, нас перші 4 раунди дають 25 активних S-блоків B в квадраті, і 2 ще B, тобто ще 5 активних S-блоків. Тобто буде
25 плюс 5. Активних S-блоків і... Вам мінус 180. Ну, нам і цього вже б вистачило, але ну, подивимося, як воно впливає, так? Вісім раундів. Це двічі по 4. Кожні 4 раунди дають 25 активних S-блоків. Ну, відповідно, тут маємо... Два мінус 6, тоді 50. Все. Ну, це вже на рівні невимикання. Так. Ну, ось саме з цього. Ну, власне, ось ця теорема. Це те, що Демен і обґрунтовував як White Trail Strategy. Тобто, за наявності великого значення B, бажано максимального значення B, у вас кількість активних байтів гарантована у 4-раундній характеристиці буде максимальною. Ось. І вона дозволяє будувати певні оцінки стійкості. Ну, Рюмен і Демен будували оцінки практичної стійкості, бо тоді ще не було формалізованого апарату. Ось. Ну і цього там, в дуже багатьох випадках, коли ми теоретично стійкість оцінити не можемо, але наявність ймовірності для кожної диференціальної характеристики не більш ніж 2 мінус 300, ну, вже виступає певним гарантом, що воно не буде ламатися. Да. Чи все вам зрозуміло? Отже, домашнє завдання. Беремо шифр Калина. Я нагадаю. Ну, для шифру Калина 512, там до матриці 8 на 8, оця теорема справедлива. Там індекс розгалуження B дорівнює 9. Всі умови для S-подібного шифра виконуються. Shift-Rows переміщує байти одного стовпчика у різні. Ось. І там одразу виписуються ці ймовірності, ну, так само, як тут. А ось для шифру Калина 128 та шифру Калина 256 так робити не можна, ну, тому що, скажімо, оце без Калина 128, там два стовпчики по 8 байтів. Відповідно, Shift-Row сам працює ось так. Він перші 4 рядки не чіпає, а друге зсуває в інший стовпчик. Тобто рядки, вибачте, байти одного стовпчику потрапляють в різні, але ну, там більш-менш рівномірно, наскільки це можливо. Тобто 4 байти залишаються в тому самому стовпчику, 4 переходять в інший. У калині 256 там 4 стовпчики, і там по 2 байти переходять у кожен стовпчик. Ось. Відповідно, леми і загальна теорема, вони перестають працювати, і треба їх переформулювати і довести. Ось саме це в якості домашнього завдання і займеться. Ось. Да? Добре. Тепер щодо теоретичної стійкості. Так, я це все витираю, так? Одразу підемо до теореми японців. Зараз будуть великі малюночки. Значить, для того, щоб довести теоретичну стійкість S-подібного шифру, потрібно побудувати його каскадну інтерпретацію.
тобто інтерпретацію у вигляді каскадного шифру. А S, ну, за структурою не виглядає як каскадний шифр, бо там нема великих S-блоків, що мають структуру з певної шифру. Але можна його таким зробити. Ось. Для цього... Значить, я наразі наведу приклад маленького шифру з 4 байтами на вході. Просто, щоб ви зрозуміли механіку. Бо для звичайного АЕСу, а тим паче для Калини, там отакі малюнки, їх навіть малювати складно. Може тобі дистер відкрити знов таки, там вони є. Ось, а, значить, дивіться. Це S-блоки і додавання S-ключа. Воно працює побайтно, непослідно. Тому тут структура залишається. Потім перестановка P. Ну, в даному випадку вона буде виглядати ось так. Оце у вас перший стовпчик, оце у вас другий стовпчик. Так. Відповідно, байти одного стовпчику потрапляють у різні. Ну, якщо хтось не розуміє, у нас насправді матриця ось така. Але насправді ж це вектор. Матриця — це інтерпретація, яку придумали Рюмен і Дирк. Якщо розглядати AES-подібний шифр як класичну SP-мережу, то просто тут є вектор, в якому послідовно записані наші стовпчики-блоки. Ось, і перестановка P, ось ця. Вона переставляє ці байти між собою так, щоб байти одного стовпчика потрапили у різні. Ну, в даному випадку це буде тут на 0, а тут на 1. Так. Потім у нас є лінійне перетворення. Да. Ну, воно складається з двох. Ну, у нас два стовпчики, тому два лінійних перетворення окремо. Да. Це перший раунд завершився. Далі другий раунд. І знову S-блоки із ключа, знову перестановка P. Знову лінійні перетворення дата. Третій раунд. Знову перестановка P. Потім четвертий раунд. І тут я використаю чітко. Наявність лінійного перетворення після S-блоків ніяк не впливає на стійкість до диференціального криптоаналізу, тому що воно А лінійне, Б відомо. Тому ми його просто не будемо писати. Аналітик може завжди від нього піти до ось цього місця. Ось, ось це 4 раунди S-подібної мережі, записаної як звичайна SP-мережа. Нелінійний шар, лінійний шар, нелінійний шар, лінійний шар. Ось як є. Так. А тепер дивіться. У вас додавання із ключа працює послідно. Кожне слово опрацьовується окремо. У вас S-блоки працюють послідно. Знов таки, кожне слово в векторі опрацьовується окремо. Потім іде перестановка цих слів між собою. Ну так яка різниця, в якому порядку виконувати ці операції? Можна спочатку слова переставити, а потім пододавати із ключа і замінити на S-блоки. Yeah. Ну, звісно, якщо ви переставляєте їх, то байти в ключі і порядок S-блоків також треба переставляти. Але ж це взагалом не впливає на структуру шифру. От що він зробив, то він не буде робити після оцих согласовувань. Узгоджені, так. Узгоджених перестановок. Тому я можу взяти
Ось цю перестановку перетащити. Перенести. Ось сюди. А ось цю перестановку перенести сюди. Ну, відповідно, ось тут і ось тут треба переставити з блока відповідним чином і байти ключа відповідним чином. І що я буду одержувати? Значить, спочатку цю перестановку P від вхідних даних, потім тест блоки. Ключем буде P від K1. Тобто я поміняв байти. Ну, відповідно, я у ключі також повинен поміняти байт. С-блоки також міняються місцями, але цього вже не буду писати. Так? Потім у нас йде два лінійних перетворення ТТ1, ТТ2. Так? Потім другий раунд, який не змінено. Тут буде ключ К2. От. Потім у нас йде. Так, ну, синхронізація втратилась. Ось. На папірцях клітинку це значно зручніше малювати. Тут ТТ1, ТТ2, так? Потім йде перенесена знову перестановку слів P. Потім, власне, S-блоки з ключем. Ну і знов таки, коли ми перенесли цю перестановку, то байти ключі К3 і S-блоки ось тут також треба змінити. Так. Ну а потім те, що залишилось від 3-го та 4-го раундів. Тобто тут буде знову дві перестановки К1 і К2 і К4 з S-блоки. Ну, а тепер дивіться. Нема криви іншого кольору. Оця частина опрацьовується окремо від іншої. Тобто байти лінійне перетворення, що міксується байти між собою, знову байти. Ну, відповідно, ось ця частина також міксується окремо. І маємо два великі надблоки. Власне, вони мають назву AS Superbox. Тобто це одна колонка, один стовпчик нашої матриці. І тут на вході і на виході ті байти, з якими вона працює. З усіма перестановками із загального стану шифрування. Далі ось тут з'являється нове лінійне перетворення, яке я буду називати лямбда велике. Що складається з перестановки байтів, лінійного перемішування і знову перестановки байтів. А тут знову маємо що? Один великий надблок і інший великий надблок, що опрацьовується окремо один від одного. От, власне, це і є каскадна інтерпретація S-подібної мережі. Що потрібно зауважити? Ну, лише чотирираундова S-подібна мережа може так інтерпретуватися. Тому що для п'ятого раунду тут вже знову йде перестановка байтів. І вона трохи порушує цю незалежність надблоків між собою. Там, мабуть, можна там якусь неоднорідну мережу побудувати з різними лінійними перетвореннями поміж раундами. Але воно не потрібно, як виявляється. Ось. Відповідно, якщо в нас є каскадна інтерпретація чотирираундової S-подібної мережі, то ми можемо застосувати теорему чотирьох японців. Нам потрібно знати індекс розгалуження оцих перетворень. Ми його знаємо, він дорівнює B, так? Ну, але ще потрібно знати розширений індекс розгалуження перетворення лямбда у термінах довгих слів. Так? Якщо лямбда це у нас P від T, від P, від X,
розширений індекс розгалуження цього перетворення. А він дорівнює індекс розгалуження звичайному перетворенню тета. Це лама 3, здається. Доводиться майже так само, як лема 2. І взагалі кажучи, можливо, це одна і та сама лема в різних інтерпретаціях. Просто. Ось. Дивіться. Яка байти, що тут на вході, бере із різних блоків. А байти, що тут на виході, розподіляє між різними блоками. Це таку вимогу до перестановки PIS сформулювали. Так? Відповідно, візьмемо якийсь блок, який є активним. Тобто, якщо у вас на вході є хоча б один нульовий байт, то він потрапляє на якусь із тет. От візьмемо тету, на яку приходить на нульовий вхід. Ну, наприклад, це буде тето 1. Так? Ну, ось тут давайте позначимо. Там я забуду, наприклад. Так? Значить, в цьому векторі Z1 кількість активних байт буде не більшою за кількість активних стовпчиків у вході. Тобто кількість активних блоків. Тому що, знов таки, всі активні байти сюди на вхід потрапляють із різних стовпчиків. А із нульового стовпчика ви можете одержати лише нульові байти. Ням. Відповідно, після того, як ви опрацювали цей вектор Z1, маєте тут якусь кількість активних байтів. Вони розпрошуються по різних стовпчиках. Відповідно, кількість активних стовпчиків на виході буде не меншою за кількість активних байтів тут. Бо всі стовпчики, на які потрапили ці байти, стають активними, бо містять хоча б одну нульову координату. А можливо, буде ще. Ось. Ну, відповідно, якщо додати це все, то маємо що? Сумарна кількість активних стовпчиків, активних блоків у вході та на виході лямбди буде щонайменше b. Ну і далі осталось показати, що тут досягається рівність. Тобто, що існує такий вхідний вектор x, для якого оце буде рівно b. Бо якщо ні, то ми не можемо стверджувати рівність тут. Ну, але це очевидно. Візьмемо вектор x з однією на нульовою координатою, яка припадає саме на θ1. Відповідно, згідно визначення, існує таке значення цієї координати, що тут на виході буде рівно b-1 активних байтів. Бо якщо не існує, то значить b – це не мінімально можлива кількість. Ось. Ну і підбираючи такий вектор, ми одержуємо тут чітку рівність. Так, зафіксуйте. Рівність досягається. Якщо обрати вектор x, рівно з однією на нульовою координатою. З одним на нульовим словом. Так, слово. Ну, бет, слово. Так. Ну і це слово повинно бути таке, щоб на оцій теті ми мали
мінімально можлива кількість активних байтів. А таке слово існує, тому що так. А там поставте зірочку, там де ми написали із одним активним байтом, так? І зробіть зноску. Або якийсь інший вектор, для якого на тет 1 досягається мінімум. Бо пам'ятаєте перш Т4? Там мінімум досягався на векторі з двох активних байтів. Ну, вхідний вектор X із одним активним байтом, зірочка, або інший вхідний вектор, для якого на тета 1 досягається мінімум активних байтів. Ну, ще раз, пам'ятайте про PHT 4. Так, там, якщо на вході один активний байт, на виході їх 3 або 4. 4, здається, завжди, так? Ні, три можна зробити, ось. А якщо підібрати два вхідних на нульові байти, то можна зробити один на виході. Ось. Тобто там мінімум буде досягатись на вході не ваги 1, а ваги 2. Так. Ня? Ну, мені, мабуть, зараз потрібно щось витерти. Ну, я малюночки витру, добре. Для 4-раундового шифру АЕС нехай є це 4-раундове. Раунд АЕС подібний шифр. Ну, знов таки. Стовпчиків більше, ніж колонок, L лінійне відносно XOR, тобто всі ці обмеження, що ми формулювали, вони всі є. А тоді максимум диференціальної ймовірності такого шифру не перевищує ось такої величини. Ось, ну і доведено наразі в один рядок. За теоремою чотирьох японців. Ні. Чотирираундовий АЕС-подібний шифр має інтерпретацію у вигляді каскадної СП-мережі. Тому за теоремою чотирьох японців маємо, що максимальна диференціальна ймовірність обмежується величиною D в степені B-1, бо це окрема тета і та, так. І розширений індекс розгалуження лямбди також мінус 1. Але згідно леми 3, оця величина дорівнює B. Все. А?
Ще раз, українців оцей вивід займав дві сторінки якихось кілометрових формул, ось з розписуванням якихось випадків. Ну, взагалі дуже дивно, що вони пройшли мимо, ну, повз робіт японців. Ну, хоча там вони з'являлися десь в один рік усі ці статті, так що, може, нічого не зрозуміло мене. Да. Тепер що ми, власне, маємо для АЕС? Для 4 раундового АЕС, ну, власне, маємо... Де в нас 2 мінус 6, знов таки, B – це 5, тобто тут буде 4 на 4. Ось. Ну і це 4 на 4, 16, та на 6, 60 плюс 36, 2 мінус 96. Ось. Тобто за 4 раунди диференціальні імовірності шифру АЕС сягають величини, що наразі є... Ну, погано, взагалі кажучи, так? Погано для криптоаналітика. Тут ми можемо стверджувати, що шифр АЕС є теоретично стійким до диференціального криптоаналізу. Складність диференціальної атаки обмежується знизу величиною 2 в 96 шифрувань. Це дуже багато. Це неможливо зробити. Зауважу. Напишіть. Ці результати – це десь 2002-2003 роки. Здається, 2003 все ж таки. У 2005-2007 роках Лайм Келіхер з Канади в рамках своєї дисертації. Лайм чи Ліан? Нехай буде Ліан. Він уточнив оцінку стійкості шифру АЕС. Ну як? Шляхом, власне, безпосередніх обчислень. Отут Коля краще знає. Бо його робота бакалаврська стосувалася цього. Тобто, ну пам'ятаєте, там можна було, ну, замість оцієї формули уточнити диференціальні ймовірності окремого надблоку. Ото Келіхер побудував формулу, як це все уточнювати, і запустив кластерне обчислення, щоб це переобчислити. І він показав, що цю оцінку можна покращити, і, здається, вийшов на теоретичний, ну, на рівень, який далі аналітично не покращується. Він показав, що для АЕС оця максимальна диференціальна ймовірність за 4 раунди не буде перевищувати там щось на кшталт 1,88 на 2 в мінус 114. Ось. Ну, тобто, у нас скільки тут? 10, 15, 20 порядків десь покращив, так? На 15. На 20. Ну, щось таке. Ось. Ну, знов таки, це, ну, воно і так стійке. Але тут принципова була позиція, тобто опрацювати методики розрахунків там, де аналітичні оцінки будуть, ну, не зовсім добрими, але ж, ну, знов таки, це не означає, що там існує диференціал із такою ймовірністю. Ось. Ну і, здається, після цього вже ніхто не хвилював, що АЕС можна поламати цими двома методами криптоаналітичними. І саме після цього, ну, після формулювання White Trail Strategy і оцінок теоретичної і практичної стійкості, які одержані аналітично, ну, нова маленька ера у розробці симетричних блокових шифрів. Тобто наразі стійкість до диференціального лінійного криптоаналізу – це обов'язкова вимога для всіх нових шифрів, які пропонуються. А вона робиться ось методами, що дуже схожі на ось те, що я вам розповідав останні три лекції. Тобто, в залежності від структури шифру,
Ми розглядаємо можливі типи диференціалів, для них будуємо оцінки і обираємо ту оцінку, яка накриває все. Ось. СП-мережі виглядають більш перспективно саме через стратегію широкого шляху, тому що тут лінійні перетворення можуть замішати все. Але, ну, знов таки, чому VS і MixColumns на 4 байти? Чому не можна було взяти лінійне перетворення, що одразу всі 16 байтів охоплює і має індекс розгалуження 17? Ну, теж ці оцінки одразу перетворюються на щось суттєво більш приємне, так? Але перетворення, що має матричну форму на 16 байтів, його складно реалізовувати. Ось. Тобто в кузнечику, вибачте, в якому саме така матриця, то насправді та матриця — це добуток 16 однакових матриць, кожна з яких має просту реалізацію. Ну, власне, це супроводжує всі матриці лінійного регістру, а лінійні регістри просто реалізуються. Ось. І відповідно, там лінійне перетворення — це взяли лінійний регістр, 16 тактів прогнали, і те, що в стані було, те і взяли. Ось. Ну, там інша структура, відповідно, все, що в нас стосувалося ескалібних шифрів, допомогується. Воно не буде застосовано до кузнечика, бо там інша структура лінійного перетворення. Але там одразу достатній рівень стійкості, який розробники забили. Ось. Ну і, мабуть, на цьому, що вам забув сказати. А, ну, домашнє завдання. Побудуйте оцінки теоретичної стійкості шифру Калина до диференціального криптоаналізу. Ось. Ну там знов таки, там все опирається в ціле. Для Калина вона несправедлива. Тому що порушується ось ця вимога на перестановку пі. Треба її перефермувати. Так, і на цьому ми завершуємо розглядання класичного диференціального криптоаналізу. Наступна пара будемо розглядати узагальнену та модифікацію, а потім перейдемо до лінійного криптоаналізу. Да. Дякую за увагу.